Важливий день для України сьогодні у Нью-Йорку. На Генасамблеї ООН говоритимуть про розгортання миротворчої місії на Донбасі. На дебатах виступатиме Петро Порошенко. Він має представити бачення Києва щодо присутності блакитних шоломів на сході України. Напередодні глава держави вже звернувся до Об'єднаних Націй, аби там підтримали пропозицію та посприяли введенню миротворців попри усілякі перешкоджання Москви. Мій колега Дмитро Анопченко, який спостерігає за перебігом 73-ї сесії Генеральної асамблеї, розповість подробиці. ООН зараз має 14 миротворчих місій на 4 континентах. 110 тисяч людей – військові, поліцейські, цивільні. Десь блакитних шоломів критикують, вважають, що Об'єднані Нації марно витрачають гроші. Десь навпаки, без їхньої присутності протистояння і досі не зупинилося б. Майбутнє миротворчих операцій Генсек ООН і запросив обговорити в рамках Генасамблеї. А для Києва це ще одна можливість нагадати, що рішення по новій місії, українській, не ухвалюють надто довго. Запит моєї країни щодо розміщення миротворців ООН на окупованому Донбасі і досі немає вирішення. Це виглядає як тест, чи здатна організація взагалі реагувати на виклики у складних конфліктних ситуаціях. Тест, який ще доведеться пройти. Президент каже, спрямування миротворців на Донбас – вирішальний фактор для припинення конфлікту. Мовляв, немає кращого шляху, ніж організувати таку операцію із міцним ООНівським мандатом. І повідомив, український план підтримують Німеччина, Франція та Сполучені Штати, а проти – сама тільки Росія. Тільки Росія проти миротворців. По-перше, через те, що Кремль наляканий. Миротворці побачать російські підрозділи та військове спорядження по всій окупованій території. Також вони налякані втратити контроль за українсько-російським кордоном. Президент звернувся особисто до генсека організації із проханням брати ситуацію під свій контроль. Цю тему Порошенко, ймовірно, продовжить і сьогодні. Адже у другій половині дня середи у нього головний захід, заради якого президенти і приїжджають щороку до Нью-Йорка. Виступ з трибуни Генасамблеї. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».